У Луцьку розпочали земельні роботи перед в'їздом у дошкільний навчальний заклад номер 25 «Малятко». Мешканка сусіднього будинку на проспекті Волі, 45, Наталія Нежваловська розповідає про будівельні роботи. Трактор, щебенка, пісок, це все приїхало, бруківка, яка була ціла, розбирається. Я позвонила муніципальну варту. Муніципальна варта приїхала, вони це все там склали протокол. Жінка говорить, навпроти облаштовують офіс, під нього, каже, ймовірно, готують парковку. Робітник із машини надати контакти замовника відмовився. Що тут облаштовують, не каже. Не знаю. А особисто ви що робите тут? Сказали роботи, я її роблю. Що саме тут робите? Тут бруківку, напевно. Роботи проводять поряд із боковим входом у дошкільний навчальний заклад. Суспільне поспілкувалося з батьками, які зранку ведуть дітей до садка. Ну, десь треба теж ті машини ставити, бо там заїжджаєш в двір, сваряться, що заїжджаєш в ту сторону батькам заїжджати. Ну, але повага має бути до дітей, до вихователів. Тут взагалі трошки з транспортом. Тут навіть буває на тротуари заїжджають. І роз'їхатись навіть не можуть, приходиться виїжджати на тротуар, а людям куди діватися. Якби, ну, я розумію автовласників якби, теж, але це, скажімо, неправильно. Тут навіть просто деколи під'їжджають просто під ворота близько, це вже незручно, а парковка – це ще більше труднощів. Звісно, проти. Керівниця відділу департаменту муніципальної варти каже, що на підприємця фізичні особи не вперше складають протоколи про порушення. Ім'я його не називають. Виявлено, що земляні роботи проводяться без ордеру, отриманого встановленого порядку в департаменті муніципальної варти. На відповідальну особу за проведення вказаних робіт було складено протокол про адміністративне правопорушення, який буде направлено на адміністративну комісію при виконавчому комітеті Луцької міської ради, відповідно, яка вже визначить міру покарання. Також вказаній особі направлено припис з вимогою отримати ордер на земляні роботи в департаменті муніципальної варти в встановленому порядку або відновити благоустрій. Про процедуру, яка передує облаштуванню парковки, далі розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк. Розробляється відповідна проєктно-кошторисна документація, яка погоджується і в архітектурі, погоджується в управлінні поліції, в департаменті житлово-комунального господарства, узгоджується із мешканцями там суміжних чи власниками суміжних ділянок, тоді береться ордер на землі роботи, тільки тоді виконується робота. Погодження на роботи з мешканцями будинку ніхто не обговорював, каже мешканка будинку, біля якого працювала техніка Наталія Нежваловська. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.